的。Шановні колеги, ми продовжуємо програму. І, як завжди, синдромний підхід – це стреси та тривоги. Стреси сьогодення, очікування та сподівання, які нам зараз якраз у нас дуже багато в нашому житті. І мені дуже приємно, що якраз неочікуване сподівання, зустріч відбулася двох наших спікерів. Це професор Сергій Геннадійович Сова і доцент нашої кафедри Ірина Володимирівна Давидова. Познайомтесь, будь ласка, тому що вони мені сказали, що вони не знайомі. Дуже приємно. Дуже приємно. Сергій, починає якраз стрес наш невролог, це Сергій Геннадійович. Так, далі буде інколи включатися Ірина Володимирівна. Ну і наприкінці, якщо вони мені дадуть слово, то це буде добре. І так, просимо Сергій Геннадійович. Дякую, шановна Марина Миколаївна. Черговий раз хочу подякувати організаторам і професору Долженко за можливість виступати перед поважною кардіологічною аудиторією. Мені здається, що не для одної, мабуть, спеціальності інтерністів немає такої важливого значення саме стресогенічних ситуацій, оскільки ми знаємо, що сьогодні на першому місці, і я зараз покажу цю прозірку, в усьому світі серед причин тимчасової непрацездатності, я вже говорив минулого разу, показник Делі, це скільки років людина тіряє свого якісного життя внаслідок поганого самопочуття, ну, на кшталт нашої тимчасової непрацездатності, на першому місці все рівно кардіологія, ішемічна хвороба серця і інсульти. Але подивіться, будь ласка, я хочу почати саме з цього слайду. Це 61-й рік, поняття хвороби цивілізації. На сьогоднішній день цей слайд, він є надактуальний, тому що саме ці чотири кити формують ту метаболізацію, невротизацію, які ми завдячуємо, тобто основні причини смертності на планеті. От зверніть, будь ласка, увагу, хвороби споживання знаходяться внизу, це так званий метаболічний синдром. Уявіть, будь ласка, на цій, я знаю, конференції виступали наші шановні ендокринологи і нутриціологи, але така інформація, вона не настільки вражаюча, і вона пояснює насправді всі ці ускладнення метаболічного синдрому, так званого. За останніх 50 років калорійність харчового раціону на планеті, не дивлячись на голод, що більше там 18 мільйонів продовжує голодувати, за останні 50 років калорійність харчового раціону збільшилась на 23%. Уявляєте? Тобто ми почали споживати більше і більш калорійної їжі. А тепер треба пригадати, як зростає гіподинамія. І тому оцей кит з хвороби споживання якраз і створює це підґрунтя для того, щоб на перших містах, на перших позиціях серед основних причин смертності на планеті були метаболічні розлади, а саме кардіологія, інсульти, інфаркт, цукровий діабет. Зверху ви бачите хвороби забруднення. Це те не тільки, що ми їмо, а якої якості ми їмо. І це теж дуже велика проблема, особливо в нашій країні. Крім того, сама екологія у нас в країні досить, ну, недостатньо якісно контролюється, оскільки досить багато на сьогоднішній день працюють підприємств, де очисних споруди або ще за радянських часів не ремонтувалися, або взагалі відсутні. І тому ми знаємо промислові регіони, наскільки там велика кількість і висока інтенсивність так званих еколого-опосередкованих захворювань. А це, шановні, якраз імунологія, імуноопосередковані стани, вегетативно-ендокринна дисфункція. І тому онкологія, тому ревматологія, тому алергічні захворювання. І третій кіт, він тут розкиданий на дві частини, це, по суті, стрес.
це десинхронози, порушення біосоціальних ритмів і хвороби виснаження. Це той стрес, який нас оточує. Це не тільки стрес емоційний, психогенічний, а ще й і данина нашій цивілізації. В якому сенсі ми сьогодні обговорювали це? Ми всі живемо з вами в електромагнітному смозі. Чому? Тому що своє життя без мобільного телефону ми вже уявити не можемо. Ми не можемо уявити своє життя без Wi-Fi. І ніби нам здається, що чим міцніше, потужніше той Wi-Fi стоїть у нас в квартирі, тим краще у нас швидкість. Але ж ви забуваєте, що ви самі знаходитесь під цим впливом. Мобільний телефон, який кожні 2 секунди посилає електромагнітний імпульс на приймальну антену і отримує від неї зворотній зв'язок, особливо коли він лежить перед кроваттю ніччю на тумбочці, ви постійно знаходиться в цьому опромінюванні. Це теж є стрес, і не обов'язково емоційні. Тобто оці 3 фактори – стресогенії, емоційна напруженість, екологічні обставини і нераціональне харчування на сьогоднішній день, вони створюють ось весь оцей спектр. На жаль, таку красиву картинку я не знайшов на українській мові, але подивіться, це перш за все онкологія, кардіологія, метаболічний синдром, цукровий діабет, подагра, артрози. Це емоційні розлади, тривоги, депресії, їх різноманітні варіанти і суїцид в тому числі. Це все той спектр, якраз, який входить в структуру цих хвороб цивілізації. А ось, подивіться, будь ласка, цей показник Делі. Це Сполучені Штати Америки. Тобто тимчасова непрацездатність. Люди втрачають роки свого якісного життя за рахунок того, що їм погано. Чому погано? І ось ви бачите на першому місці, як я і казав, і ця тенденція, вона зберігається по всіх країнах із низьким доходом, із високим доходом, із середнім доходом. Це ішемічна хвороба серця і гострі порушення мозкового кровообігу. В даному випадку в Америці ви бачите drug use disorders, тобто розлади на другому місці пов'язані з застосуванням ліків. І це теж дуже важливо, оскільки людство на сьогоднішній день намагається з'їсти якусь таблетку для того, щоб полегшити стан, а не пройти 5-6 кілометрів кожного дня для того, щоб нормалізувати свій обмін і запобігти первинна профілактика і вторинна профілактика цих серцево-судинних подій, метаболічних розладів. Далі, тут є Альцгеймер, тут є обструктивне захворювання легень. Подивіться, будь ласка, присутні в числі 10 основних факторів, які впливають на показник Делі, когнітивні розлади, Alzheimer's disease and other dimensions, і депресивні розлади, тобто емоційні розлади, які входять в основні причини, по суті, поганого самопочуття на планеті. Це я ще привів ще один аналогічний слайд по Великобританії, по Сполученому Королівству. Ситуація, ті ж 10 причин основні, де також присутні емоційні розлади. Подивіться, depressive disorder входять в десятку лідерів поганого самопочуття. Ну, що мається на увазі, щоб відразу прояснити цю ситуацію? Це не безпосередньо сама депресія, її 3 основних критерії – це ангедонія, зниження настрою, зниження енергетичності і далі додаткові порушення сну і так далі. А це вся структура емоційних розладів і перш за все їх соматизація. Це дуже важливо, соматизація емоційного розладу, з якої пацієнти, з якої хворі йдуть до інтерніста, не до психіатра, не до психотерапевта, а до гастроентеролога з функціональною диспепсією, з синдромом роздратованого кишківника, до невролога з головним болем напруги, з фіброміалгією і таке інше, до кардіолога з коливаннями артеріального тиску, те, що раніше ми говорили, нейроциркуляторна дистонія і так далі. Тобто соматизація відбувається, оскільки людина не перетравлює емоційний стрес і витісняє його в тіло. А тепер подивіться, статистика, це Всесвітня організація охорони здоров'я, це офіційні статистичні дані. А тепер діаграма по Україні. Нема у нас, українців, емоційних розладів. Ми щасливі люди, все у нас гаразд. Не депресії, не тривоги, але подивіться, будь ласка,
іде. Серед 10 основних причин це self-harm, тобто самопошкодження, падіння, дорожні інциденти, подивіться, цироз печінки на третьому місці після інсульта, після інфаркту і інсульта, на третьому місці після ішемічних хвороб. Іде цироз печінки. Скажіть мені, будь ласка, крім не тільки цироз печінки, а ще й тут є в цій структурі алкоголь use disease, тобто хронічний алкоголізм. Це що це за стани? Це що українці саме п'юча нація? Які цирози в більшості випадків ми маємо? Підвищення стресу. Звісно, звісно. Тобто це все втілює ту позицію, що до чого я підвожу, що ми з вами, на жаль, не діагностуємо наших хворих емоційні розлади. А якщо ми їх не пишемо і діагностуємо, то ми їх не лікуємо. І тому українська популяція, середньопересічний українець, для того, щоб зняти свою тривогу чи страхи, він приходить додому і бере пляшку. Ось. І тому цироз, тому хронічний алкоголізм, тому суїцид, тому дорожні травми і ці road injury, тобто пошкодження під час ДТП. Це все є на цій діаграмі, і це втілює саме ту позицію, що у нас на третьому місці, а може і на другому українців, мають бути якраз емоційні розлади. А скільки у нас саме цієї соматизації? Я на черговій нашій онлайн-конференції в цю пандемію приймав участь в гастротижні. І мені один з наших провідних фахівців-гастроентерологів каже: Сергій Найч, ми ще 13 років тому з вами в Дніпропетровську читали доповіді, я читав там виразкову хворобу і гастроезофагальну рефлюксну хворобу, а ви читали також тривоги і депресії. І тоді мені було дивні ваші слова, так щоб ви розуміли, що останні 10 років 70% призначень, вони потребують саме корекції емоційного статусу, а не лікування Helicobacter pylori і таке інше. Знову ж таки, завтра буде конференція інтерністів, де я буду доповідати герпес-вірусні інфекції, як їх діагностувати, як їх в загальномедичній практиці, як їх лікувати. 90% популяції планети інфіковано вірусами герпесу, того чи іншого типу. А хелікобактерів, я боюсь помилитися, але більше 80% населення планети. Але в когось виникає виразкова хвороба шлунку, а в когось не виникає. А в кого вона виникає? А ось от у наших українців, ось внаслідок того, що імуносупресія йде. А імуносупресія у нас чому? Тому що у нас тривоги і депресії, і наша і пандемія, і наша соціальна ситуація, і наші військові події, і таке інше. Тобто дуже і дуже українська нація невротизована. І це відбувається в наших на наших прийомах і на нашій статистиці. Отже, йдемо далі. Данина цивілізації. Поклоніння зростаючій комфортності життя. Да, я хочу кращу машину, я хочу другу машину, щоб мені вже не треба їздити на роботу, не треба добиратися, але подивіться, я для того, щоб доїхати до роботи, стою в пробці більше години, якщо я хоча б на 10 хвилин пізніше виїжджаю. І це все стрес. Метаболізація, невротизація та старіння сучасної цивілізації – це лідери в етіологічній структурі серцево-судинних захворювань і смертності на сьогоднішній день. Ну і такий приклад, я передаю слово. Да. Спасибо. Шановні. Ну, ми вже посмотрели, що да, дійсно, стреси нас везде сопровождають. А я вот хочу на двух примерах. Стрессы, мы знаем, бывают острые и бывают хронические. Вот один из примеров острого стресса. Ну, наверное, люди среднего поколения еще хорошо помнят этого народного артиста Евстигнеева Евгения Александровича. Это актер, который запомнился нам как профессор Преображенский в «Собачьем сердце», Корзухин в «Беге». Так, что-то у меня не переключается. Давайте я. Угу, все, все, уже. И обратите внимание, Евгений Александрович умер в 65 лет. То есть это расцвет его творческой деятельности. Он бы мог сыграть еще и в театре, и в кино огромное количество ролей. Но, к сожалению, в 80-88 годах Евгений Александрович перенес инфаркт миокарда. И вот в 65 лет Евстигнеев говорит: у меня столько сил и энергии, я столько еще могу сделать, а сердце, как двигатель в старой машине, не тянет. И вот они дружили с композитором Микаэлом Таривердиевым еще по съемкам «17 мгновений весны».
И вот по совету этого композитора Евгений Александрович решил лететь в Англию в клинику знаменитого кардиохирурга Терри Льюиса. За несколько месяцев до этого Терри Льюис сделал аортокоронарное шунтирование, операцию Микаэлу Таривердиеву с очень хорошим эффектом. Прилетел Евгений Александрович. И вот после обследования врач начал объяснять актеру, что в его случае у него нет никаких шансов выжить даже после операции. Ну, вот он говорит: «Я ознайомився с вашей историей хворобы, завтра мы будем у вас опорувати, але у нас принято попереджати пацієнта про можливі наслідки операції. Ось ваше серце». И Терри Льюис нарисовал 4 сосуда. 3 из них забиты полностью, а 4-й сосуд забит на 90%. И ваше сердце работает только благодаря вот этим 10% проходимости одного из сосудов. И вот финальные слова кардиохирурга. Ви помрете в будь-якому випадку. Зробите операцию чи ні? У перекладі слова звучали буквально так. И вот Евстигнееву стало плохо, его сразу отправили в операционную. Однако после операции гениальный на столе еще, гениальный актер умер. Как сказали врачи, Евгения Александровича могла бы спасти только пересадка донорского сердца. И вот эта смерть была абсолютно нелогичной, абсурдной. Спокойный, веселый человек умер сразу после того, как ему нарисовали его сердце и сказали: «Вот так вы можете умереть». Евгений Александрович был гениальным актером, поэтому он сразу себе представил свою смерть и вошел в нее как в очередную роль. На облике, на лице его оставалась усмешка. Умер Евгений Александрович Евстигнеев в 92 году, был похоронен в Москве на Новодевичьем кладбище. Ну и у нас остается очень много вопросов для обсуждения, для обмысливания. А что стало провоцирующим фактором и ускорило летальный результат смерти этого гениального актера? Конечно же, стресс, конечно. Потому что ему сказали, что в любом случае он умрет. Делай операцию. Нет, еще очень подробно доктор описал ему. И вот что такое стресс? Я дозволив собі вчора ввечері перефразувати визначення цього фізіологічного феномену в нашому людському організмі класика Ганса Сельє. І мені здається, що це якраз відповідає сьогодні нашим уявленням про позитивні і негативні риси саме цього фізіологічного процесу. Отже, стрес – це комплекс фізіологічних адаптивних зрушень, спрямованих на подолання або пристосування до психотравмуючої ситуації, який триває до тих пір, поки дія стресогенного впливу не перевищує психофізіологічні можливості адаптації за тривалістю та інтенсивністю. Тобто стрес зберігає свою адаптивну функцію, ну, за рахунок цього, ще можна назвати стрес в психоневрології, ще називають ситуативна тривога. Тобто людина тривожиться, вона готується до якоїсь дії, до якоїсь психотравмуючої ситуації, або вона вже є, і це вже є стрес. Тобто страх і тривога – це той же самий стрес, які готують людини до вирішення конкретної задачі, психотравмуючої, вітальної задачі, і для цього підтягуються фізіологічні, когнітивні, емоційні і вегетативні механізми. Але якщо ця ситуація зависає, або вона надлишково інтенсивна для адаптаційних можливостей людського організму, то стрес стає патологічним. І він викликає як гостру патологію, і перш за все кардіоваскулярну, так і хронізуючись, дає весь той спектр хронічної патології, з яким хворі приходять сьогодні на прийом до інтерніста. Ну, наиболее большие изменения при реакции организма на стресс, они возникают как раз в 4 системах. Это нервная, эндокринная, сердечно-сосудистая система и, конечно, иммунная. Но я уже говорила, что стрессы могут быть острыми и хроническими. Пример острого стресса мы как раз и привели, это с Евгением Александровичем Евстигнеевым. А вот я сейчас хочу рассказать о хроническом стрессе. И как раз как
реагирует организм на стресс, как он должен был бы реагировать. Первое, это, конечно, бей, убегай, замри и действуй. Ну, бей в настоящее время, понятно, что мы не можем. Это раньше, в древние века, когда человек встречался с диким зверем, он сразу, первая реакция была убить этого зверя, потому что он боялся его, потом он убегал, затем замирал, то есть депрессия, бессилие какое-то. Ну и плюс еще реакция на стресс может быть действие. Действия могут быть двоякие, могут быть деструктивные и могут быть конструктивные. Вот давайте мы посмотрим, какое тут действие, конструктивное или деструктивное. Ну, Эрнеста Хемингуэя тоже мы знаем, тоже умер в очень молодом возрасте, 59 лет. Эрнеста Хемингуэя беспокоили частые депрессии. У него было чувство страха, неуверенности. Он практически не мог писать, а поэтому добровольно решил провести лечение в психиатрической клинике Мэйо. В больнице занимались только его психическими расстройствами. И вот представьте себе, этому великому писателю провели более 20 сеансов электросудорожной терапии. Ирина Владимировна, да. Ну, электросудорожная терапия, это понятно, но у меня вопрос. Вы понимаете, сколько, на каких количествах война присутствовал Эрнест Хемингуэй? Он же был военным, собственно говоря, да, военным, да, корреспондентом. И мы помним с вами Первую мировую войну, да? «Прощай, оружие». Мы помним, как он подвергал себя и бой быков. Мы понимаем, что это человек, который искал опасность. Поэтому у него, скорее всего, это длительный стресс в течение, конечно, всей жизни. Вот это я и хотела сказать, что этот человек был очень активен в своей жизни. Он занимался и подводным плаванием, и восхождение на Килиманджаро, и во всех горячих конфликтах. Когда ему было только 17 лет, он поехал воевать в Италию во время Первой мировой войны. То есть этот человек искал каких-то приключений. То есть это были острые стрессы, которые накапливались. И а потом... может быть, здесь семейное все-таки есть наследственность? Правильно, это я потом еще скажу. Ну, давайте сразу, раз семейное. Да, у него генетика была не очень хорошая. По материнской линии у Эрнеста Хемингуэя его дед суицид, у отца суицид, у Эрнеста Хемингуэя трое детей. Двое закончили суицидом, у третьей психическое расстройство какое-то. То есть, как мы видим, да, где-то поломка в генах была, имела место. И вот поэтому вот это лечение, ему ставили диагноз шизофрении, поэтому лечили электросудорожной терапией. После 20 сеансов писатель потерял память, он не мог уже формулировать свои мысли письменно. А это же действительно, это трагедия для человека. Поэтому через несколько дней после выхода из клиники Эрнест Хемингуэй застрелился. Причем он застрелился из своего самого любимого ружья, которое ему в свое время подарил отец для охоты. Хорошо, спасибо, идем дальше. Да. Ну и каким последствиям может привести? Мы видим стресс, психосоциальные факторы. Они вызывают развитие хронического коронарного синдрома. А у большинства наших пациентов имеется гиперхолестеринемия, повышается давление. Опять-таки, благодаря благам цивилизации повышается масса тела. Очень большой процент нашего населения продолжает курить. Ну, плюс еще мужской пол, многие другие. И в конце концов, вот все это набрасывается на бедное сердце и вызывает хронический коронарный синдром. Какой же ответ будет организма на острый стресс? Конечно, это выброс гормонов стресса. Адреналин и норадреналин. Ну и вот эти вот именно гормоны адреналин, норадреналин, они вызывают ответ. Fight or flight. Бороться или убегать. Ну и, как мы видим, острый стресс. Это ответ надпочечников, увеличивается адреналин, норадреналин, тестостерон. В результате начинает повышаться давление, повышается частота сердечных сокращений, это тахикардия у наших всех пациентов в стрессовой ситуации.
Дальше ухудшается, уменьшается приток крови к почкам, к коже и желудочно-кишечному тракту, снижается аппетит, снижается прием пищи, и вот такие вот идут последствия на стресс. Ну и дефініції стресу. Дякую. Я вже в унісон шановним колегам хочу прокоментувати ситуацію з Хемінгуеєм. До речі, є досить ефективний спосіб і на сьогоднішній день лікування важкої депресії. Це електросудомна терапія, яка дає дуже гарний ефект, коли вже не допомагає. Тобто резистивні депресії лікуються. І тому, мабуть, і йому використовувались такі методики. А по-друге, ця схильність Хемінгуея до екстремальних якихось подій – це все ж таки намагання людини, яка знаходиться в тривожному розладі, перетравити цю тривогу. Чому людина, яка знаходиться в тривозі, вона постійно рухається, вона трясе ногою, вона гризе нігті і так далі. Це намагання тілесно перетравити стрес, тілесно перетравити тривогу або страх. Отже, треба визначитися з цими дефініціями, тому що це важливо, бо особливо ефективні наші лікувальні заходи якраз на стадії ситуативної і субпорогової тривоги, поки вона ще не стала окремим захворюванням, оскільки ситуативна тривога – це взагалі фізіологічний стан, це страх, хвилювання, стурбованість, викликане впливом конкретної психотравмуючої ситуації, і зникає ця тривога, або страх, ми ще називаємо, після розрішення психотравмуючої ситуації. Важливо підкреслити, що будь-який стрес, тобто тривога або страх, він обов'язково супроводжується трьома компонентами, які потім і дають оцю соматизацію. По-перше, сама емоція страху, тривоги, стурбованості, хвилювання – це негативна емоція, і якщо вона фіксується, вона виснажує людину, тому що якщо ми не біжимо і не вбиваємо, то згоряє аденозінтрифосфорна кислота від адреналіну і кортизолу, саме тої наймолодшої структури тканини нашого організму – це кори головного мозку. Це та стадія, коли людина з тривожного розладу заходить в астенію і далі в депресію. І важливо заакцентувати увагу шановної аудиторії на трьох обов'язкових компонентах любої емоції, не тільки тривоги. Це сама емоція, це обов'язково її вегетативне забезпечення. Страх, тривога – це симпатоадреналова реакція. Вже ми проговорили ці медіатори, які виділяються. Обов'язково м'язовий компонент, м'язове напруження, тобто людина, яка готується або боїться чогось, у неї напружуються м'язи. І саме рухова активність, бий або тікай, вона була філогенетично запрограмована для того, щоб відреагувати на тривогу, вирішити конфліктну цю ситуацію, стресову ситуацію, вижити, по суті, на планеті. За рахунок цього ми і вижили. Але на сьогоднішній день ми не біжимо, не б'ємо, ми хвилюємося, ми турбуємося, ми тривожимося, мовчки, а м'язи залишаються напруженими. І звідси весь цей комплекс з'являється міофасціальних больових синдромів і так далі. Шийно-комірцева зона, це головний біль напруги, це фіброміалгія, з якими хворі приходять, в тому числі, до кардіологів, межреберна невралгія, коли йде диагностика з стенокардитичним болем, з патологією серцевого м'язу. Це досить часто виникає наслідок того, що людина знаходиться в тривожному стані, у неї напружені м'язи спини, і виникають оці суви в хребтово-рухових сегментах, защемлення корінців і міжхребцеві нерви, і радіє біль в ділянку серця, в ділянці грудини. Отже, субпорогова тривога – це вже крок до патології. Це коли ситуація продовжує психотравмувати і не вирішується. Вона затягнулась. І всі ці компоненти страху і тривоги, навіть фізіологічні, вони зберігаються у цього хворого, у цього пацієнта. І м'язове напруження, і сама виснажуюча емоція страху, тривоги, і її вегетативне забезпечення. Адреналін і кортизол. Причому хочу заакцентувати увагу саме на кортизолі, бо кортизол – це гормон хронічного стресу, і ми знаємо його як основний глюкокортикостероїд, який має протизапальні дії. Але якщо його концентрація підвищена, значний час надлишково підвищена від норми, то він має прогеричну і прозапальну дію. І тому ви пам'ятаєте, коли людина, яка перенесла важкий екстремальний стрес, екстремальну тривогу, вона сивіє. Чому сивіє? Тому що прогерична дія на колаген, виникає оця сивина, викликана
пережитим стресом, екстремальним стресом. Але тривожний розлад – це вже остання фаза цих страхів і турбот, це вже самостійна нозологічна форма, це самостійна хвороба, яка потребує корекції і лікування. Тому що в більшості випадків в цьому разі навіть при розрішенні психотравмуючої ситуації людина не може позбутися цих симптомів. І емоції, яка тривожить, патологічна тривога, людина боїться, тривожиться з приводу того, чого вона не знає, що може трапитися або не може. Ця емоція спрямована в майбутнє, і людина вже не може доторкнутися до тої речі, яка її турбує. Тобто страх, що говорять, це опредмечена тривога. Тобто ми знаємо, чого ми боїмося. Тривога, особливо патологічна, це екстраполяція цього стресу в майбутнє і навіть невідомо чого. Ну, в цьому випадку, забігаючи наперед, основна така теза, мені подобається, пацієнтам говорю, Маргарет Тетчер сказала, що 90% усіх тривог, які нас турбують, не потребують нашого втручання, вони самі вирішуються. Тому я і хворому говорю, що немає сенсу тривожитися, навіть якщо ви знаєте з приводу чого, що буде так або інакше. Треба просто жити і отримувати задоволення від життя. Отже, ситуативна тривога, яка її роль і чому на цій стадії важливо працювати з цими пацієнтами, це адаптація, це фізіологічна реакція на конкретну стресову подію, вона мобілізує людину для вирішення цієї проблеми, мобілізує її ресурси і фізіологічні, і когнітивні. Готує людину до вирішення проблеми боротьби або втечі, я би казав, це філогенетичний механізм. Є продуктивною, оскільки сприяє оптимальній адаптації, реалізації поставленої задачі, вирішення поставленої задачі. Фіксація, коли відбувається і крок у бік вже субпрогової тривоги, невирішення конфлікту призводить до вигорання. Це про те, про що я говорив. Це астенія, тому що адреналін починає вижигати адреналін. Макроерги кори головного мозку, порушується сон, виснаження, зниження розумової, фізичної працездатності. Потім іде соматизація, навіть на стадії ситуативної тривоги, якщо не вирішується, людина далі турбується, знає, що там їй предстоїть працевлаштування або якийсь аудит на роботі, і вона знає навіть причину, тобто це страх, ситуативна тривога. Але ця ситуація зависла і вона не вирішується, людина не може перетравити цю тривогу, бо вона переживає з цього приводу. І йде витіснення цієї емоції в сому. Бо сома – це тіло, це той інструмент, який завжди з нами. І якщо нас в житті щось не влаштовує, або ми не можемо його виплеснути, алекситімія, ми про теж поговоримо, тобто нездатна людина проговорювати свої страхи і турботи, або немає можливості, все рівно відбудеться витіснення в соматичний еквівалент, в ту чи іншу дезадаптацію того чи іншого органу. Переход субпрогової тривоги в тривожний розлад, а потім депресія, бо дуже висока коморбідність, але це все ж таки різні нозологічні форми, тривожний розлад і депресія. І розвитку декомпенсації соматичної патології, до чого призводить ситуативна тривога. І ось ми з Мариною Миколаївною обговорювали це. Чому весна-осінь гіпертоніки починають загострювати гіпертонічну хворобу? Чому починають кризувати? Особливо жінки. Шановні кардіологи починають змінювати препарати, підвищувати дози. А насправді весна-осінь – це збільшення фізіологічної, біоритмологічної тривоги в жіночій популяції. І тут важливо лише зняти цю тривожність надлишкову, і можна і спрацюють кардіологічні препарати, попередні дози і ті ж самі ліки. Це теж треба враховувати і теж на це зважати. Актуалізація саме ситуативної тривоги, соматизація емоційного розвитку, розвиток інших психосоматичних розладів, загострення хронічної вікової фонової патології. Якщо кортизол далі починає працювати, то це взагалі прозапальна дія починається, прогерична дія. Поява резистентності до терапії. У мене в минулому році дівчинка була 19 років, у якої полірезистентний туберкульоз, не можуть впоратись. І поки я не розкопав, що вона, що батьки розлучаються, була сім'я і так далі, поки ми не попрацювали психологічно, не призначили психофармакологічні засоби, туберкульоз не можна було зрушити з місця. Батьки не знали, що робити з цим туберкульозом. Соціальна сім'я абсолютно нормальна, але так сталося, чоловік закохався в іншу жінку, таке трапляється.
Несприятливий прогноз та злоякісний перебіг, серцево-судинні захворювання, ревматологія, онкологія. Саме завдяки кортизолу, його вплив на ендотеліальну функцію і прозапальні цитокіни. Емоційне вигорання, особливо медперсоналу, особливо в наш період цього ковіду, коли виснаження, коли тривоги, стреси, навантаження виснажують когнітив, виснажують вищу нервову діяльність, вживається емоційне вигорання. До речі, з позаминулого року воно внесено офіційно в нозологічні класифікацію, міжнародної класифікації перегляду 11-го, буде в 11-му перегляді. Маніфестація психічної патології, розлади шизоїдного спектру, біполярні розлади і зростання суїцидів. Тобто працювати з фізіологічною тривогою, з ситуативною, дуже важливо. Коли ви бачите, що ваша гіпертонія погано лікується, що вам треба, щоб хворі погано реагує на підвищені дози, на зміну препаратів, подумайте про те, що це може щось сидіти, що йому заважає бути щасливим, або що його турбує. Бо поки ви не знімете той адреналін, будуть кардіологічні скарги, кардіологічні прояви і резистентність до терапії. Так це перебігає. Трошки погано видно. Чорна лінія – це нормальна тривога, бо ситуативна. Тобто я читаю доповідь, у мене ситуативна тривога, у мене підвищений тиск, у мене шерсть стоїть дибом, тобто шийно-комірцева зона затиснута. Ось, тобто у мене всі прояви, бо відповідальність і поважна аудиторія і таке інше. Але ось уже тривога стає патологічною. Тут посередині можна намалювати субпорогову, субклінічну тривогу, але ось така біленька лінія, вона так відобразилась на цій прозірці, це патологічна тривога. І ось вона тривога, і вже кора не утримує, виснажена адреналіном, кортизолом кора не утримує і дає вегетативний всплеск. Оця панічна атака виникає, вегетативна буря, вона може бути за різними напрямками, частіше всього, бо стрес, це адаптивна реакція, ми пам'ятаємо, це симпатоадреналова система, але часто хворі вже приходять, коли є змішаний характер панічної атаки, особливо треба зважати і на генетику, ми про це зараз будемо говорити і про виховання, і про спадковість, тобто чому одні соматизують шлунково-кишковий тракт, а інші в кардіології, а інші в неврології, це має значення та інформація, яка пролунає далі. Тобто іде панічна атака, іде вегетативна буря. А якщо це найбільш страшна вона, коли додається, коли це змішаний варіант, коли додається вагоінсулярний тип, коли перекриває дихання, коли не вистачає повітря, хворому здається, що в нього вже все, він закінчується життя, він помирає, і тому швидкі допомоги, і таке інше. І тому два засновники психосоматичної медицини, корифеї Монгомері у 2001-му і Бек, шкала Бека, ви знаєте, депресії 2007 року, сказали таке: емоційні розлади корелюють з більш тяжким перебігом соматичного захворювання і трикратним збільшенням смертності. Далі буде статистика. Трикратним. Прогноз п'ятирічного виживання при наявності емоційного розладу після первинного гострого коронарного синдрому погіршується в 2,5 майже рази, 2,4, а гостре порушення мозкового кровоблігу майже в 2 рази. Тобто зверніть увагу, якщо у людини не зняти емоційний розлад, не пролікувати тривогу, чи не попрацювати, не розібратися, не витягти з-під свідомості його дитячі жахи і вади виховання, то протягом найближчих 5 років вірогідність отримати повторний інфаркт і інсульт збільшується ніж в 2 рази. Важливо? Так. Ну і в отношении смертності больних з тривожно-депресивними синдромами. Ну вот в частности, при сердечной недостаточности, вот без депрессии, это нижнее, и почти в 3 раза, если у человека есть депрессивный синдром. Дальше, частота сердечно-сосудистых событий у больных инфарктом миокарда, опять-таки, в зависимости от психоэмоционального состояния ухудшается. И у женщин, и у мужчин. Дальше, частота госпитализации тоже будет расти, если у человека есть или синдром тревоги, или депрессия. Ну и прогноз больных с хронической сердечной недостаточностью, если есть эти психосоматические нарушения, тоже будет значительно хуже. Риск смерти, посмотрите, в 8,2 раза увеличивается. Ну, тобто коментувати ці всі результати вже немає сенсу. Насправді це дуже досить багато обговорюється. Я тут деякі свої привів викладки і дані. Ну, наприклад, згідно з сучасним даним, до 27% пацієнтів з ішемічною хворобою серця, що проходять процедуру коронарної ангіографії, виявляється депресія. Якщо не лікувати, то знову ж таки ота статистика в 3 рази і кінцевий прогноз, кінцева точка у 8 разів гірше. У хворих в постінфарктному періоді депресія
депресія до 45% випадків, коморбідність депресії та гіпертонічної хвороби у кожного третього. Ну, також дослідження, яке говорить про те, що хворі, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, у третини є тривожний розлад. Особливо, коли це онкологія, бо це хронічний вітальний процес патологічний, постінсультний період і постінфарктний – майже половина. Верніть, будь ласка, увагу. Тобто це ті, які ще не мали, наприклад, гострої судинної події, а ті, які вже мали, і не займатися емоційним розладом, то прогноз більше ніж два рази погіршується отримання повторної судинної катастрофи. Депресія, що розвивається безпосередньо після інфаркту міокарда, в 3,5 рази підвищує ризик смерті від серцево-судинних захворювань. 3,5 рази. Це не 20, не 30%, це 3,5, це 350%. Ну, стресс и сердечно-сосудистые болезни. Значит, первое, конечно, это выброс стрессовых гормонов, о которых мы говорили. У человека тут же начинается тахикардия, повышается число сердечных сокращений. Это приводит к спазму периферических сосудов. Нарушается эндотелиальная функция, активируется системы крови, возникают тромбозы, ишемия. Затем идут, развиваются фатальные аритмии. Все эти изменения приводят к возникновению явления атеросклероза на более ранних этапах. Дальше это все может не только осложниться фатальными аритмиями, но и развитием инфарктов, инсультов і так далі. Ну, і тут в минулому десятиріччі науковці всього світу підвели під цю жахливу статистику збільшення ризиків вже наукові дані. Не буду детально їх цитувати, вони прописані. Тобто мова йдеться про що? Про те, що під час тривоги, під час стресу у людини виникає гіперкоагуляція і ендотеліальна дисфункція, що в свою чергу веде до більш раннього розвитку кардіологічної, серцево-судинної патології і загостренню, і її обтяженню. Тому декілька таких теоретичних моментів для того, щоб розуміти, як це працює і як потрібно, по суті, з цими хворими працювати навіть в кардіологічній практиці, не навіть, а в кардіологічній практиці і в загальній медицині, в загальномедичній практиці. Отже, ще Ліповський в 88-му році сказав, що соматизація – це схильність переживати психологічний стрес на фізіологічному рівні. Подивіться, будь ласка, дослідження, яке було представлено Олегом Сазонтовичем Чебаном, нашим провідним фахівцем в галузі психосоматичної медицини. Наявність тривожного розладу або ГТР генералізовано, або панічного розладу, що раніше входило в структуру генералізованої тривоги, прогноз розвитку, прогноз збільшення частоти соматичної патології на першому місці. Два основних кити соматизації – це серцево-судинна система аж 6 разів, і шлунково-кишковий тракт 3 рази. Ну, є по іншим системам, але це два основних напрямки соматизації. Як це працює? Що це таке взагалі ця соматизація і як воно відбувається? На сьогоднішній день в сучасній психоневрології, в неврології панує теорія відбиття. Нейробіологія соматизації заснована на теорії відбиття, витіснення емоційного конфлікту в соматосенсорні та інші зони неокортекса через сформовані дзеркальними нейронами нейрональні ланцюги. Тобто ключове слово, словосполучення, тут дзеркальні нейрони. Тобто були винайдені нервові клітини, найбільша концентрація яких знаходиться в інсулярній часточці скроневої частки головного мозку, які, ну, щоб це було зрозуміло, чому людина, яка позіхає, поряд з нею людина також починає позіхати. Який механізм цієї заразності? Оце є якраз робота дзеркальних нейронів, так звана емоційна емпатія, тобто людина сприймає емоцію свого сусіда, перетравлює і витісняє в руховий акт. Як це працює? Ось подивіться, червоними такими кружечками позначені основні центри, які приймають участь в формуванні, переробці, порівнянні, трансформації емоцій. Це амігдаля, це гіріус цингуляти, тобто поясна звивина, це гіпокамп, який кумулює нашу довгострокову пам'ять і порівнює ту емоцію, ситуацію, яка викликає, наприклад, негативну емоцію, стрес, тривогу, порівнює з минулим досвідом і говорить нам заспокоїтись, чи нам треба хвилювати.
розвиватися. І далі префронтальна кора, рухова програма формується, теж позіхання і так далі. Але коли в цій сфері, в цій лімбічному цьому колі замикається і циркулює негативна емоція, відбувається з часом ось ці дзеркальні нейрони, найбільша концентрація яких, як я вже сказав, в інсуля знаходиться, іде витіснення із, в контрлатеральну напівкулю оцієї емоції. Тобто дзеркальні нейрони формують ланцюги, за якими це збудження емоційне, яке зафіксувалось і циркулює, про яке тут ті тривоги. Чому при тривозі людина не може заснути? Диагностика тривоги і депресії. При депресії людина рано просипається, при тривозі вона не може заснути. Тому що її постійно щось турбує, вона постійно думає про цю психотравматичну ситуацію, або якщо патологічна тривога, взагалі просто турбується і не може заснути. І ось іде витіснення оцієї емоції, оцього збудження із оцих центрів, яке циркулює в цих центрах, в контрлатеральну напівкулю протилежного соматосенсорну зону протилежної напівкулі. І людина починає соматизувати. Ну, в даному випадку це приклад соматизації хронічного болю, наприклад, або так званої психалгії, або як її ми зараз називаємо, ноцепластичного болю. Тобто з протилежного боку починає щось боліти. І при цим щось боліти немає морфологічного субстрату. А буває болить, що хворі показують 9-10 балів по шкалі ВАШ, і волоси рвуть, і швидкі визивають, і такі хворі є у нас на прийомах. Але оце дуже важлива ситуація, на яку треба зважати, про яку треба пам'ятати і розуміти її. Подивіться, будь ласка, спадкові фактори, тобто які базисні основи для того, що у когось виникає соматизація і емоційний розвиток, а у когось не виникає. Тобто третину можна знайти генетичне спадкове підґрунтя. У бабушки якісь хронічні головні болі, у батька, який страждав синдромом подразнення кишківника, тобто завжди, і є вже маркери, до речі, біологічні, тобто психоневрологія, вона також не стоїть на місці. Можливо, буде час, ми про них поговоримо в інших доповідях. Проблему у ранньому розвитку 25%. Дитинство, формування, ті наші виховні навички, які ми транслюємо на наших дітей. Це все займає 70%. І лише 30% приходиться на ті пускові курки, які, по суті, якщо ми навіть з ними вміємо працювати, ми вже допоможемо нашому хворому, витягнемо його з резистентної гіпертензії і так далі. Тобто знайти оту подію, яка запустила оці 70%. Що психотравмує, що вам заважає бути щасливим, після чого у вас серед, тобто збір анамнезу і спроба вивести хворого на ту річ, яка, по суті, відбувається в його оточуючому житті, або що його не влаштовує в собі, якщо це внутрішньоособистісний конфлікт, з ним важче працювати. Але її треба знайти. Якщо ми її знайшли і вплинули, то тоді у нас спрацюють наші соматичні техніки. І ось розбір базисних причин тих 70%. Генетика, спадковість, 30% ми сказали. Що це таке? Особливості психічного реагування внаслідок генетичних особливостей. Алекситимія, про яку я сказав, неспроможність проговорювати свої емоції або немає можливості. Тобто, якщо щось турбує, особливо жінку, треба шукати вільні вуха, бо інакше воно полізе в тіло. Аутизм. Це забезпечується чим? Особливостями генетичними, рецепторних особливостей медіаторного синтезу, інволютивний медіаторний дефіцит. Тобто у жінки з часом, з віком починає виникати серотоніновий дефіцит. Це природній процес, це права півкуля. Але у осіб спадково схильних до цього він починається набагато раніше. Тому ми бачимо на прийомі дівчат 25-річних, 28-річних, у яких є клінічно розвинутий тривожний розлад, який соматизувався, наприклад. Особливості розвитку емоціогенних ділянок, отих, які були показані на розірці, і чому якраз на жіночому мозку це було, бо є така ж картинка і на рахунок чоловічого мозку, там трошки інакше все це циркулює. Ось особливості розвитку і формування оцих нейрональних, сформованих дзеркальними нейронами ланцюгів, це теж генетична детермінованість. Друга частина, другий кіт базисної основи соматизації емоційних проблем у ранньому дитинстві. Які це проблеми? Конфлікти в родині, соціальні умови, дефіцит любові та уваги, особливо кінестетики. Тобто це ті особливості, як ми кохаємо наших дітей до 5-річного віку. Як ми їх гладимо, цілуємо, особливо важливо, я підкреслю, кінестетики.
кінестетиків. Тобто є такий психологічний тип, коли дитині, навіть дорослої людині, важливо обіймати. Чому обнімання, там день поцілунків, тому що це заспокіює. Це така генетика, така філогенез нашої людської популяції. Насилля в сім'ї, не дай Бог, сварки, дефіцит логічного натурального пояснення, навіть в звичайних соціальних сім'ях треба пояснювати дітям, що можна, а не можна. А часто у нас у батьків немає терпіння. Коли ти пояснюєш, а дитина все рівно робить по-своєму, треба набиратись терпіння і пояснювати далі іншими шляхами, а не братися за якісь інші можливості. І третій основна позиція базисних причин формування емоційних розладів і їх соматизації – проблема в шкільному віці. Це виховання. Особливості виховання і психологічні травми дитячого віку. Ось приклади і позиції, які призводять до формування так званої базальної тривоги, базального страху у дитини. Зміна принципів заохочення покарання. Коли спочатку ви говорили, давали там цукерку чи купляли планшет за якусь річ, а тепер помінялося все, радикально помінялося з протилежним знаком. Надвисока опіка. Дитина втрачає можливість приймати в дорослому житті самостійні рішення, шукати вихід. Байдужість, відсутність підтримки формує безпорадність в дорослому віці, в дитячому також. Неоднакові відношення, особливо до серед братів, сестер всередині однієї родини. Формується злість, ненависть, зависть. Біч нашого часу, і часто, коли там знаходишся на дворі, паркуєш машину, то бачиш, як мама там чи бабуся відчитує якусь дитину перед її друзями. Цього не можна робити. Формується образа і зависть, і злість формується, як базальна емоція, яка потім штовхне оці 70% в бік, при певних розрісуючих куркових механізмах, в бік формування емоційного розладу і далі в сому. Погрози та залякування, баловство або надлишкова суворість і перфекціонізм. Я був відмінником, я був спортсменом, ти теж має бути. Сьогодні інші діти, у них по-іншому працює вища нервова діяльність, у них інші пріоритети, інші інтереси. Нельзя екстраполювати свої виховні вади, особливо на своїх дітей. І соціальні події, події дорослого життя, інші, це по суті ті, які має виявляти інтерніст. Не психотерапевт, не психолог, не психоневролог. А що вам заважає бути щасливим? Що вас турбує? З чого це почалося? Знайти той тригер, який запустив оцю базу 70%. Ну і безпосередньо приклади цих тригерів, які ми маємо знаходити у наших пацієнтів. Психологічні травми, тривалий стрес, нозогенії, соматогенії. Що таке нозогенія? Це сама хвороба, та ж гіпертонічна хвороба, ви бачили, коморбідність 30%. Вона вже є стресом для людини. Чому препарати не працюють? Чому в мене кризи часто виникають? Чи мене правильно лікують? Чи до правильного лікаря звернусь? Тобто оці труботи фіксують оцю відсутність реакції на терапію. Соматогенії – це наявність соматичної хвороби, під час якої або серцева недостатність, тобто недостатність перфузії, або якісь метаболічні розлади, цукровий діабет та інші, під час яких утворюються метаболіти, нейротоксично впливаючи на нервову систему, викликаючи цю розвиток невротизації і емоційного розладу. Блокування потреб надважливо. Любов, тобто вітальні потреби, це їжа, секс, пиття, а далі йдуть любов, турбота, самореалізація і самоактуалізації. І якщо немає одної з цих незадовольнена одна з цих потреб, то буде соматизація, буде емоційний розлад. І ось вона красива, вона пластичний хірург, у неї є дві машини, дача, квартира, але така висока планка, знову ж таки, виховна вада, перфекціонізм, така висока планка закладена для свого майбутнього партнера, що вона 35 років і досі в пошуку. От почала під час операції втрачати свідомість. Тобто немає оцей самоналежності, тобто турботи і любові, блокування йде цієї потреби. Соціальна та політична напруженість – це наше з вами. Метаболізація, про неї вже поговорили. Аддикції, зловживання – це те, чим ми знімаємо наші тривоги, не йдемо до кардіолога, до невролога і говоримо лікарю, у мене там, і ви бачите, що це реалізація емоційної програми, що це ваша специфічна патологія,
є наслідком саме нерозрішеного емоційного конфлікту, непролікованої тривоги, патологічної тривоги або депресії, дефіцит психологічної допомоги, дефекти терапії і пандемія на сьогоднішній день. Зараз про неї я теж два слова скажу, але як це працює? Буквально два приклади, насичений слайд, дивіться, читайте. Значить, чому у одних соматизується в гастроентерології, у інших серцево-судинну патологію? По-перше, це генетика, ми з вами сказали. По-друге, це особливості формування особистості, як ми любили дитину, як формували в неї базальні страхи, базальні тривоги, базальні емоції, які, тобто відкритість, щирість, любов, доброта або навпаки страх і тривога базальною емоцією стали для дитини, і як ми виховали в дитячому віці. І тому формується особистість хижак або жертва. На психотравмуючу ситуацію особистість хижак реагує агресією, і в нього розвивається соматизація, симпатичні психосоматичні розлади. Це серцево-судинна патологія. Жертви, які сформувалися як жертви внаслідок цієї формування особистості і формування оцих комплексів виховних, які сформувалися як жертви, вони реагують страхом, а це парасимпатика. І такі метафори, як медвежа хвороба, смокче під ложечкою, це функціональна диспепсія, це синдром подразнення кишківника, це функціональна діарея, функціональний закрив і так далі. Ну, наприклад, психологічна основа виразкової хвороби – протиріччя між бажанням свободи і бажанням турботи. Якщо ви пригадаєте портрет до ери трічастої або нашої терапії хелікобактерної інфекції, яка викликає на сьогоднішній день 80-90% виразкові хвороби, то ви пригадаєте, що це чоловіки середнього віку, коли він вже почав заробляти певні гроші, став на ноги, у нього вже є сім'я, і тут трапляється ще одне кохання. І там у нього екстремальний секс, і туди його тягне. А тут гарні вареники, і сім'я, і гарна добра дружина, і ось у нього це... Тобто, те, про що ми говорили, хелікобактер є 80 і більше відсотків, але у кого він починає розмножуватися? У кого стрес збиває імунний захист, збиває захист імунітету слизових оболонок, починає розвиток виразкової хвороби. Ну і завжди треба пам'ятати про вторинну вигоду, бо це трудні для корабельності пацієнти. Наприклад, якщо я мамі забував дзвонити раз у три дні, у неї починав підніматися артеріальний тиск і гіперглікемія. А якщо я забував приїжджати раз на тиждень, то відбувалося теж саме, ще й погано це все збивалося. Тобто вони навіть не усвідомлюються, вони привертають вашу увагу, вони тягнуть з цього якусь певну вигоду, навіть не знаючи про це. І постковід. Наслідки. Це дослідження, яке дотується, здається, кінцем минулого року, дослідження, яке опубліковане, наслідки перенесеної коронавірусної інфекції гострої. 20% людей страждають після перенесеної гострої фази, після того, як вони одужали клінічно, від певних симптомів і синдромів, які тривають більше 3 місяців, а у декого ще й більше. Що це за симптоми? Це виражена слабкість, задишка, ознаки дихальної недостатності, якщо пневмосклероз, якщо важка форма була з реанімацією, з респіраторною підтримкою, головний біль міалгії, артралгії, втрата нюху, фантасмії, спотворення смаку, запаху, це те, що триває більше 3 місяців і далі, у декого не відновлюється навіть через 6 місяців, є це дослідження, зараз також покажу, ну і стрибки температури від субфібрилітету до гіпотермії, з інших систем, шлунково-кишковий тракт, діарейний синдром, хвилеподібний його перебіг, який не залежить від дієти, прийому ліків на кшталт там гіперосмолярної діареї та інших. Судинні та васкулітні прояви на шкірі, алергічні реакції продовжують довго турбувати. Значні коливання артеріального тиску, пульсу, аритмії, стійка тахіаритмія, ортостатична гіпотензія, запаморочення і трофічні порушення. Це все, що входить на сьогоднішній день в симптоми і синдроми постковіду. Але найбільше їх це емоційні все ж таки розлади, це когнітивні порушення і дуже рідко синдром Гієна-Баре, бо синдром Гієна-Баре є одною з нозологічних форм гострої фази. Через 5-6 днів після початку гострої фази коронавірусної інфекції одним з неврологічних ускладнень цього вірусного захворювання є синдром Гієна-Баре в різних варіантах. Ось дослідження январ, досить свіже, якому було сказано про те, що великі когортне дослідження, 1733 пацієнтів, постковідні симптоми основні, у всіх було виявлено один або декілька
симптомів з 4. Це втома або слабкість у м'язах, порушення сну, тривога або депресія. Тобто до тих негараздів, які ви бачили на другому слайді, емоційних, коли людина п'є на Україні, коли в неї цироз розвивається, коли вона самопошкодження, суїциди і так далі, ще накладається оця психотравмуюча ситуація COVID-19. Це також американське дослідження, яке говорить про те, що листопад 20-го року, що 20%, тобто кожен п'ятий, який переніс COVID-19, діагностують психічний розлад протягом 3 місяців і більше, я вже про це говорив, і серед них найчастіше спостерігаються тривога, депресія та безсоння, а потім їх соматизація. Ну і з чим пов'язано? Тобто дистрес, пов'язаний з захворюванням, ізоляцією, перебуванням в палаті інтенсивної терапії, стійка низькість до стресів, ота база 70% працює в цьому випадку і при COVID нікуди не дівається, деморалізація, розпач, страх повторно захворіти, стати тягарем, особливо коли ця інфекційна хвороба була в важкому, з реанімацією, з респіраторною підтримкою, тобто людина не хоче повернутися до цього, боїться, думає чи на рахунок цих вакцин і так далі, чи варто, чи не варто. Вартість реабілітаційних заходів, особливо у нас на Україні, коли страхова медицина у нас ще в зачатковому стані, і відсутність психологічної підтримки як в родині, так і серед лікарів, а також таргетної терапії відповідного емоційного розладу. Які ознаки, які дозволяють запідозрити психосоматичний розлад? Досить цікавий слайд, досить довго, багато можна про нього говорити з прикладами, але зупинюсь тільки на основних моментах. Уже під час первинного контакту з таким хворим ви маєте почути якусь отиповість або побачити. Подивіться на цю картинку, невролог стукає по правому колінку, а розгинається ліве. Тобто щось у цих скаргах не вкладається в наші знання типових схем, анатомічних схем, фізіологічних схем, формування того чи іншого прояву, того чи іншого. Оця атиповість і поліморфізм – це завжди куча цих скарг, різних симптомів, на які скаржиться пацієнт. Відсутність морфологічного субстрату, тобто не відповідає той стан соматичний або неврологічний тим скаргам, які хворий пред'являє. Недостатня ефективність лікування у інтерністів. Да, тому що треба лікувати зверху вниз, як на сьогоднішній день показано при функціональних диспепсіях, при синдромі подразнення кишківника, вісь мозок-кишківник, а не навпаки, як ще 5 років назад до римських критеріїв 4-го перегляду лікували гастроентерологи. Транзитивізм соматичного реагування, тобто правильно працюємо з емоцією, з емоційним розладом, уходить соматика. І високі бали за невротичними шкалами, я обіцяв показати шкалу ХАТ ще минулого разу, досить зручна, досить швидко, 2 хвилини хворий заповнює його, ви навіть не втручаєтесь туди і говорите, лікарю, я до вас з поносом, з діареєю, ви мені антидепресанти. Ви йому говорите, бачите, у вас 13 балів по тривозі, у вас клінічно оформлена сформована тривожний розлад, давайте шукати, що вас турбує. Ось. І терапія в цьому випадку, що стосується емоційних розладів, психосоматичних розладів, в основі психосоматичних розладів покладена якраз нездатність людини перетравити емоційний конфлікт на психічному рівні, тому найважливішою задачею любого лікаря, терапевта, є ідентифікація цього конфлікту, особливо, якщо конверсійний розлад. Якщо ви, тобто істерія, то що ми зараз називаємо в побуті, якщо ви не розкопали той психологічний конфлікт, який зафіксувався, то істерію ніяк не вилікувати. А пацієнту треба донести, показати це і переконати, що це так, що це саме якийсь психологічний конфлікт. І етіотропний принцип, патогенетичний, симптоматичний. Етіотропний – це якраз пошук того емоційного, того захворювання, якщо це носогенія, яка є психотравмонкологією, ревматологією, яка важко лікується, теж психотравмуюча ситуація. І психотерапія, якщо це чистий емоційний розлад, який соматизувався. І патогенетичний принцип – це відповідні техніки психофармакотерапії, психотерапії. Ну і симптоматичне в даному випадку це корекція функцій соматичних органів, які постраждали від соматизації. Ну, а теперь вспомним опять о нашем пациенте. Какой же диагноз мы ему выставили? Ишемическая болезнь сердца, стенокардия, напряжение и покоя, постинфарктный кардиосклероз, атеросклероз аорты, гипертоническая болезнь и сердечная недостаточность. Ну, а теперь что же делать? Ну, вот уже Сергей Геннадьевич говорил, что в первую очередь обсудить с пациентом существование проблемы, возможные пути немедикаментозного в начале решения, чтобы он не остался один на один со своей проблемой. После этого, конечно, надо браться за факторы риска, контролировать психосоциальные факторы риска, все мы хорошо знаем и так далее. Однако, по анкетированию наших пациентов было показано, что борются с факторами риска где-то около 20% пациентов, поэтому
поэтому, конечно же, это очень мало. И у нас следующий этап – это медикаментозная терапия. И вот как бы мы лечили Евгения Александровича Евстигнеева в настоящее время, сегодня? Ну, в первую очередь, конечно, антигипертензивная терапия, антиишемическая терапия. Марина Николаевна, подсоединяйтесь к нам, пожалуйста. Хорошо, сейчас меня подключат, я так понимаю. Таким образом, что включается? Если бы сегодня у нас была возможность, в общем-то, полечить артиста, да, необходима была антигипертензивная терапия, потому что все у него развивалось на базе артериальной гипертензии. Ну, плюс, конечно, антиишемическая. Ну, антигипертензивная, это, скорее всего, валсартан, амлодипин. Почему валсартан? Потому что ишемическая болезнь сердца с амлодипином. И, конечно, при необходимости, Ирина Владимировна, я так понимаю, что вы бы порекомендовали Сидакарт, если не переносит... Во-первых, если не переносит. Во-вторых, если у него развилась толерантность к нитратам, то в этом случае, конечно, препараты следующего ряда, это не первого, это второго скорее будет ряда, молсидамин. Ну, у нас есть Киевский витаминный завод, выпускает Сидакарт. Ну и, конечно же, гиполипидемическая терапия в обязательном порядке должна быть. Ну, какая? Розувастатин 40 миллиграмм, конечно. И омега-полиненасыщенные кислоты. Марина Николаевна, была очень интересная работа, кстати, это в этом году, свежая совершенно, в которой было показано, что на депрессии лучше всего влияют омега-полиненасыщенные жирные кислоты. Но это же будет не только на депрессии, это еще будет, конечно, в общем-то, снижение. Конечно. Просто мы сегодня говорим о депрессии. Триглицеридов прежде всего. Да, да, просто говорим о депрессии. Поэтому я и сказала, что к нашей антигиполипидемической терапии, к розовостатину, мы добавим омега-полиненасыщенные жирные кислоты. Это, в частности, опять-таки, Киевский витаминный завод и Эпидол Нео. Хорошо, а в отношении антистрессовой терапии, вот магний. Да, и, конечно, вот мы дошли до антистрессовой терапии. Это было ваше предложение. Да. Мы знаем, что как раз магний имеет большое значение при развитии стрессов, поэтому в последние годы с очень хорошим эффектом используются препараты магния. Ну и почему бы не выбрать тот препарат, который мы прекрасно знаем, магнирод, препарат, который будет тоже убирать в какой-то степени и вот такое состояние у наших пациентов. Ну и плюс еще одно. Мы знаем, что вообще все актеры после окончания спектакля увлекаются, так сказать, расслабляются, да? Вот, и в самом начале вообще сегодня говорил как раз Сергей Геннадьевич, что у нас на одном из первых мест это злоупотребление алкоголем, да? Да, и цирроз. Вот. Вот, поэтому... и поэтому я предлагаю, в общем-то, гепатопротектор, да, а сочетание глутатиона с азоксантом, в общем-то, является одним из наиболее таких продвинутых гепатопротекторов, которые сегодня применяются. Ну и давайте посмотрим, все-таки на первом месте начиналось все у нас с артериальной гипертензии. И у нас есть рекомендации 2020 года, да, о том, каким образом сочетание, есть базовый пакет, есть оптимальный пакет, ну мы возьмем оптимальный пакет, и вот в оптимальном пакете как раз низкодозовая фиксированная комбинация ингибитора ПФ или сартана с дигидропиридиновым блокатором кальциевых каналов. В данном случае, например, сартан с амлодипином. Ну, может быть малодозовая, и может быть малодоза, например, амлосартан, это валсартан с амлодипином, валсартан 80 миллиграмм, амлодипин 5 миллиграмм. Может быть амлосартан полудозовый, это 5 миллиграмм будет амлодипина и 160 миллиграмм валсартана. И еще более полнодозовая, это 10 миллиграмм амлодипина в амсартане содержится и 160 миллиграмм валсартана. Таким образом, мы видим с вами, фирма Фармак создала полную линейку сочетания называемая амлосартан, сочетая амлодипина с валсартаном. Ну, а який же все ж таки антигипертензивный засіб краще знижує рівень артеріального тиску? Ну, это в 2018 році була опублікована така стаття в Journal American College Cardiology, і ми бачимо з вами, що і систолічний, і діастолічний тиск найбільш все ж таки це блокатори рентген-ангіотензинової системи. Ми бачимо з вами, що і інгібітори АПФ, і сартани краще за всіх препаратів знижують рівень артеріального тиску. А
коли, кому і який блокатор рентгеногенетичної системи слід призначити. І знову ж, я хочу запропонувати вашій увазі, це Месерті, але не тільки Месерті, але також і співавтор Бангалор. А ми знаємо, що Бангалор зробив якраз отакий дуже цікаву декілька років тому назад стаття була призначення сортанів, призначення гіпітери АПФ. Тому якраз така потужні автори, вони і зробили таке дослідження, і ми бачимо з вами, що з одного краю у нас є сортани, з іншого краю у нас інгібітори АПФ. І інгібітори АПФ мають преимущество тільки лиш інфаркт міокарда. Але кардіоваскулярна смертність однакова і інгібітори, і сортани. Крім того, для інсульта все-таки краще сортани, а для нирок краще сортани, ми бачимо з вами, і все ж таки безпечність краще на сортанах. І ми бачимо з вами, який же сортан все ж таки вибрав, то все ж таки валсартан є преимущество. Але амлодіпин. Амлодіпин дуже доказова база дуже велика у цього препарату. І дослідження Велі, Камелот, Превен дослідження, Аскот дослідження і дослідження Акомпліш. І коли ви зробили порівняння, все ж таки що краще, амлодіпин чи валсартан? Ми бачимо з вами, що якраз однаково вплив на кінцеві точки, на захворюваність, на смертність у хворих з гіпертонічною хворобою якраз у валсартана і у амлодіпіна. Тому така комбінація є найбільш впливовою на рівень артеріального тиску. Але наш пацієнт, і в нашого пацієнта ми бачимо, що це він полив. Крім того, дуже високий артеріальний тиск. Крім того, в нього все ж таки дуже високий рівень холестерину. 41% кардіоваскулярного ризику. Ну, а вже ж той лікар був неправий, що не можна казати пацієнту, що в нього безнадійний стан. Але 41% ми бачимо з вами за шкалою СКОЕ цього пацієнта був ризик кардіоваскулярних проблем. І як треба було впливати на рівень ліпопротеїн низької щільності. Ми бачимо, що це пацієнт дуже високого кардіоваскулярного ризику. Тому, а вже ж, ми мали призначити йому дуже потужні статини. Але якщо нам не вдається насчет статинів знижити ризик кардіоваскулярний, то ми поєднуємо за останніми рекомендаціями, поєднуємо разом з езетімібом, а якщо потрібно, то навіть інгібітори ПСК-9. В даному випадку ми мали призначити розувастатин такому пацієнту або 20, або 40 міліграм. І в нас є сьогодні в Україні Evoid, препарат Evoid. Це розувастатин фірми Фармак. І ми бачимо з вами, є 10 міліграм і є 20 міліграм. Крім того, ну яка доказова база? Ми знаємо з вами доказову базу розувастатини, що і аторвастатин, і розувастатин на більш потужні статини. І є дослідження Stellar, в якому ми бачимо з вами, що ліпопротеїнської щільності знижувалості навіть на 45-55%. Це найбільш, ніж навіть аторвастатин, симвастатин, правастатин. Ну, на мій погляд, найбільш важливо все ж таки, це не тільки сурогатні точки відносно ліпопротеїнської щільності, хоч це і є маркером для біохімічним маркером, але все ж таки дуже важливо, що ж там з об'ємом атероми. І якщо зменшується об'єм атероми, то це значить, що зменшується все ж таки атеросклероз, ураження коронарних судин. І таким чином ми дослідження астероїд нам показало, що не тільки зниження ліпопротеїнської щільності завдяки евоїду у таких пацієнтів на 53%, але все ж таки зменшення загального обсягу атероми на 6,8%. Це дуже добре. Ну і відносно все ж таки, ну такого, як казала Ірина Володимирівна, впливу на гепатоцити у артистів, так?
Ну, але це, мабуть, їм дає наснагу на життя, наснагу до їх творчої праці. І таким чином все ж таки рекомендовано, можна рекомендувати нашим хворим глутатіон, застосування глутатіони. І ми бачимо з вами доказову базу, що навіть з 2009 року глутатіон війшов до списку реімбурсації національної програми базового медицинського страхування у Китаї і в Японії. І глутатіон у поєднанні з астаксантом – це найбільш досліджених антиоксидантів в мировій практиці. І за Кохрайн база бібліотеки, і за РМЦ. І застосування астаксина збільшує рівень ліпопротеїнів високої щільності і адипонектина в сироватці у пацієнтів з легкогіперліпідемією. Ну, навіть в такому поважному журналі, як атеросклероз, в PubMed якраз є таке дослідження, представлено таке дослідження. І таким чином у нас є Гепавал, препарат Гепавал. Це ефективна комбінація L-глутатіона і астаксина. Ірина Володимирівна, а все ж таки відносно магнію, да. Що, який, яким чином Я працює? Я б хотіла ще все-таки вернутися до гіполіпідемічної терапії. У нас больной, как вы показали, 41% риск у него, это очень высокий риск. Дозы липопротеидов низкой плотности, на которые нам надо достичь целевой уровень, тоже будут низкие, 1,4. Поэтому я думаю, что, конечно, одним розовостатином будет справиться очень сложно. Но, опять-таки, эзотимиб и PCSK – это препараты, которые ну, не всегда может наш пациент купить, в принципе. Mm-hmm. Поэтому, а тут у нас еще и сочетание такое, у нас ишемическая болезнь сердца и депрессивный синдром. Вот поэтому здесь очень хорошо и будет как раз эпадол-нео, то есть полиненасыщенные жирные кислоты. Потому что, как я уже сказала, тут двойное воздействие. С одной стороны, на липиды, с другой стороны, на депрессию. Ну и плюс еще на депрессию. Опять-таки, в реализации стрессорной реакции большое значение имеет и дефицит магния. Ну и стрессы разной природы, физически, психически, увеличивают потребность в магнии и служат причиной внутриклеточной магниевой недостаточности. Но стресс и магниевая недостаточность есть взаимообусловленными процессами, и они увеличивают один другое. Ну вот тут, кстати, это выражение Селье, но я бы хотела вспомнить еще одно выражение Селье. Значит, Селье сказал, что без стрессов жизнь будет очень неинтересна. Стрессы бывают не только патологические, но и физиологические. Стресс – это запах нашей жизни, как аромат кофе и так далее, аромат жизни. Ну и вот одна из работ, когда у здоровых добровольцев после 8-часового шумового стресса влияние выведения магния увеличилось в 2 раза, и магниурия сохранялась в течение нескольких дней. Поэтому, конечно, надо восполнять магний. И вот одним из препаратов это как раз магнирод. Тем более у пациентов с депрессивными состояниями очень часто и тахикардия, и нарушение ритма сердца. Поэтому как раз это препарат, который будет очень хорош. Ну, плюс еще одна медикаментозная терапия пациентов со стабильной болезнью коронарных артерий. Мы уже говорили, что первая линия – это нитраты короткого действия, но опять-таки человек не может пожизненно всю жизнь принимать нитраты, потому что может ему развиться интолерантность. Ему нужно сделать реваскуляризацию миокарда, конечно, чтобы он не принимал нитраты, конечно, Ирина Владимировна. Но в то время, рекомендовать. Но в то время, пока еще не сделана эта реваскуляризация, мы можем вместо нитратов, которые не действуют в данном случае, мы можем дать препараты седокарды. Нет, пациенты не переносят. Давайте честно говорить, да, что есть часть пациентов, которые не переносят. А что значит непереносимость? Сильная головная боль. И пациент неизвестно, что больше болит. Или ангинозная боль. Или сердце у него болит, или у него голова больше болит. Поэтому вот можно и предложить как раз седокард при непереносимости нитратов. Ну и плюс еще одно. Не забывайте, что некоторые пищевые добавки могут помогать при депрессии. Не буду перечислять, тут все это видно, но в частности, лучшим образом зарекомендовали себя полиненасыщенные жирные кислоты, омега-3. Вот то, о чем мы говорили, подол нео. Ирина Валерьевна, итак, да, сделаем вывод. Давайте. Значит, мы назначаем, мы бы, если бы у нас была такая возможность сегодня, то мы бы назначили, да, амлосартан, 10 миллиграмм амлодипина
і 160 мг валсартана. Мы бы назначили Эвоид 20 мг, но если бы мы не смогли достигнуть 1,4 ммоль, которая необходима по сегодняшним рекомендациям, и если бы эти были рекомендации раньше, то вполне возможно и не дошло бы до такого состояния у Евгения Александровича, то в таком случае мы Эвоид 20 мг назначили, а может быть даже и 40 мг. Ну, кроме того, конечно, Эпидолнео, 2 капсулы в сутки. Сидакарт, если возникают боли, если непереносимость возникает. Ацетилсалициловая кислота, 100 мг вечером. Магнирод, сначала 2 таблетки 3 раза в сутки в течение 7 дней, а затем по 1 таблетке 2 раза в сутки. Ну и гиповал, АСН, 1 капсула в сутки в течение 1 месяца. Да.